зібрав всіх своїх прихильників до зустрічі. Маємо ще одну нагоду роздумати на життя Марії. Богородиця завжди для нас є відповіддю на багато, питань. Бо ці питання ставлять перед нами життя. І ми шукаємо відповіді. І саме вона, чиста діва з Назарету, своїм дуже щирим і простим серцем великим і своїм життям дає відповіді на всі наші питання. І тому саме біля цих Марії багато людей, багато людей знаходять відповіді на ті всі питання, які нас турбують. Багато знаємо життя Богородиці. Кожне свято, кожна нагода є десь задуматися над тим, як це відбувалося, чи благовіщення, чи спрітання, чи всі-всі свята Богородичні. Але десь дуже тихо та збоку проходить отих 30 років життя Богородиці. 30 років життя з Ісусом Назареті. Івангелія про це нічого не говорить. І саме те, що Івангелія нічого не каже, для нас це є величезною відповіддю на питання. Праця. Щоденна, важка, жіноча, людська праця. Слава Ісусу Христу! Я є духовний провідник спільноти апостольства Матері Божої Страждання, яка є покровителькою доброї смерті. Вже десь від півроку тут у Золочі, в нашому монастирі Василянському, Вознесіння Господнього. Сьогодні в нашому храмі, на базі нашого монастиря, відбувається дуже незвикла подія – Всеукраїнський з'їзд членів апостольства Матері Божої Страждання, покровителькою доброї смерті. До нас з'їхалися з багатьох міст України. З Чорнограда, з Івано-Франківська, з Дрогобича, з Харкова. І ще інші, які навіть не пам'ятаю, але які дуже багато. Кожен сьогодні буде представляти свою працю, свою пастирську діяльність тут, в цій спільноті. Апостольство Матері Божої Страждання, покровителькою доброї смерті, воно має початки в далекому минулому. Бере початок від культу Матері Божої Страдальної, бо вона є співвідкупителькою і на горі Голгофі, і відтак постійно був культ до Матері Божої Страдаючої. Пізніше появилися різні такі спільноти, і десь на Україні ця спільнота Матері Божої Страдальної появилася приблизно в 30-х роках минулого століття. А в 1999 році ця спільнота увійшла до міжнародної спільноти членів апостольства Матері Божої Страждання і Доброї Смерті, покровителькою Доброї Смерті. Ну, якщо ви займалися
тим, що ви знімали цю передачу, богослуження і все інше, воно особливе богослуження, тому що тут люди приходять своїми думками, своїми бажаннями, своїми молитвами, проханнями до Матері Божої з різних питань. І думаю, що плідна буде молитва не тільки ввечері, а цілу ніч, тому що чування буде тривати цілу ніч, а до самого ранку, десь о 4 ранку буде Свята Божественна Літургія. Молимося за всіх. Молимося за членів апостольства, молимося за нашу Україну, за мир і спокій на українській землі, за наші українські християнські родини. І відтак бажаємо всім тим, хто буде це дивитися, оглядати, миру, спокою душі і всього самого доброго.